Вітаю вас, яскраві та харизматичні леви. Це прогноз по гороскопу на грудень місяць для вас. Перша карта буде ваш фінансовий стан і ситуація на роботі. Сім кажезлів говорить про те, що ви будете захищати свої позиції, можливо, доведеться відстоювати свої ідеї чи фінансові інтереси. Пам'ятайте, ваша сила у вашій впевненості наполегливість допоможе досягти успіху. Друга карта відкриє, як складуться ваші стосунки. Десятка кубків це символ гармонії, радості та любові. У грудні ви відчуєте тепло і підтримку близьких. Це ідеальний час для спілкування з родиною, святкувань та зміцнення зв'язків. Третя карта покаже, які події стануть ключовими для вас. Зірка говорить про надію, натхнення і можливість дійснити свої мрії, це час віри у себе та свої цілі. Всесвіт підтримує ваші наміри. І остання карта порада Чистка жезлів. Радий святкувати свої досягнення та не соромитися, показувати свої таланти. Ваш успіх може надихнути інших. Тож діліться своїми перемогами з близькими. Отже, грудень для левів це місяць, коли ви відстоюєте свої позиції у фінансах, насолоджуєтеся гармонією в стосунках і отримуєте підтримку для здійснення своїх мрій. Будьте впевнені в собі, і успіх прийде! Якщо цей розклад був вам корисним, ставте лайк і діліться своїми враженнями в коментарях, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові розклади.